Це будинок на вулиці Княгині Ольги, 16, у Рівному. Дехто у ньому проживає від моменту здачі в експлуатацію з 1963 року. Майже 5 років люди страждають від фекалій, які течуть у їх двір із сусідської каналізації. Мешканці будинку розповідають, проблема з каналізацією у сусідів була завжди. Однак не була такою глобальною, як сьогодні. Та от допомагати їм та ліквідувати проблему відмовились усі інстанції, мовляв, це не їх територія. Люди втомились бігати від однієї структури до іншої, а часу відтягувати проблему немає, адже щоразу каналізацію прориває і затоплює увесь двір все більше і більше. А стіна, яка відділяє два будинки, от-от може зруйнуватись. Вони підключені самоправно. Вони підключені до цієї каналізації, до нашої каналізації. Але зараз там буде все старіє. Труби потрібно міняти. І от воно там у них, видно, прорвала труба і тече через верх. Потекло, отак потекло, от не реагують на оце, не прибирають нам із серпня місяця минулого року. Ми дзвонили і самі ми дзвонили в горводоканал. Особисто я вже терпець увірвався і в приймальному міському. Міської ради я дзвонила, сказали, що приїдуть. Приїжджали, постоять, подивляться і кажуть, ми вас обслуговувати не будемо. Сусіди, мешканці будинку, з якого і витікають нечистоти на вулиці Олексиновика, 52А, свою провину не визнають. Кажуть, запах каналізації доноситься і до них, тож вони усіма силами намагаються знайти вихід. Та от, як виявилось, не все так просто. Діло в тому, що ми вже півтора року тому зверталися у 4 інстанції, які до міського голови, щоб нам зробили цю проблему. Бачите, в нас тут осіла земля і перебило повністю все, вгнулася труба і далі нікуди не йде водостоки, нікуди не входять. Вони зробили собі місце в землі, пробили і туди спускається в сусідній будинок, тече не в будинок, а подвір'я, з сусіднього подвір'я тече каналізація. Запахи стоять, ви самі чуєте, бачите як. А якщо перуть не одна-дві сім'ї, то тут взагалі водоспад цілий. Так що, а нас посилають, водоканал посилає в ЖЕК, а ЖЕК посилає водоканал. І ми наші водостоки ні на якому балансі не знаходяться. Раніше будинок на вулиці Олексиновика, 52А, обслуговувався житлово-комунальним підприємством «Галицьке». Наразі ЖКП немає. А усіма питаннями будинку займається управлінська компанія «Житло-сервіс Рівне». Ми поїхали до них, однак відкривати двері нам не захотіли. Та все ж зв'язатись з керівництвом нам вдалося. Управлінська компанія «Житло-сервіс Рівне» надає послуги. І люди нам платять, якщо цей будинок у нас, я не пам'ятаю так візуально, бо у нас їх багато, за 100. Люди нам платять за обслуговування внутрішньобудинкових інженерних мереж. Так. Почули? Так, це так. Інженерні мережі, водопровід, електрика, каналізація, опалення, які знаходяться всередині будинку. А є ще зовнішні інженерні мережі. До яких ми ніяким боком не причетні. От і все, що я вам можу сказати. А хто причетний тоді? Ми писали листи, у нас ситуація є по Новака, у нас ситуація є по Фабричній, аналогічно там з фабрикою зв'язано. Це треба розбиратися на рівні міста. Однак в управлінні благоустрою та інфраструктури свою причетність до каналізаційних мереж будинку на вулиці Олексиновика спростовують. За їх словами, це питання виключно жителів будинку та управлінської компанії. У цьому випадку житло-сервіс Рівне. Підтвердили це і в Рівнеоблводоканалі. На жаль, управлінська компанія не володіє ситуацією. Мережі зовнішні від житлового будинку Олексиновика 52 завжди обслуговувалися ЖКП Галицьке. Наразі ЖКП немає. Конкурс на обслуговування будинків виграла управляюча компанія, тому вважаю, що обслуговувати вказані мережі повинна дана управляюча компанія, оскільки мережі водовідведення від вказаних житлових будинків на баланс водоканалу не передані. Згідно діючих правил, точкою приєднання в комунальний колектор на сьогоднішній день є дворова мережа в районі житлового будинку княгині Ольги, 14.
Оскільки управлінська компанія омиває руки і не бажає допомагати жителям будинку, з яким у них заключений договір, людям радять взяти ситуацію під власний контроль та все ж стати на баланс рівне облводоканалу. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, Денис Коломиста, Богдан Корб'як, телеканал ITV.